страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого героя, земляка, мужнього бійця, який боронив українську землю, Прищепова Дмитра Сергійовича. Дмитро Прищепов служив молодшим сержантом, старшим оператором розвідувального відділення розвідувального взводу, розвідувального роти військової частини Збройних сил України. 19 травня 2024 року загинув біля населеного пункту Покровського району Донецької області внаслідок ракетного обстрілу та скидів з дрона. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Прищепова Дмитра Сергійовича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися зі мною нагоди, щоб провести останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов боронити нашу державу від агресора. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким та рідним героя. А всім присутнім бажаю міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановна громада, шановні побратими, надзвичайно тяжкий тиждень, як і всі 2,5 роки для нашого міста, для нашої держави. Втретє ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, молодій людині, якій жити, творити, виховувати діточок. Але він прийняв єдине вірне для себе рішення – піти захищати нас з вами. Жінка втратила коханого чоловіка. Діти втратили батька, сина, онука, побратими втратили надійного товариша. Нема слів для втіхи родині, друзям, побратимам загиблого героя. Їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка Всесмілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, надійного побратима, люблячого чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Дмитро боровся за вільну та незалежну Україну. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Прищепов Дмитро – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх помолитися за нашого героя разом зі священнослужителями нашого міста. Oh,
побратими, дорогі християни, всі, які сьогодні прийшли до храму Божого для того, щоб помолитися. Я хотів би сьогодні звернути перш за все слово не до вас, тому що ви, коли є поклик, ви завжди приходите до храму, щоб помолитися за свого побратима чи за нашого героя Смілянина. Я сьогодні хотів би звернути увагу на тих, можливо, телеглядачів, які, можливо, відкриють сьогодні і подивляться похорон нашого героя, воїна Дмитра. Можливо, вони думають, що якось воно буде. Але ми знаємо, і сьогодні ми є свідками того, що це війна не за території. Це війна екзотаційна. Це війна між добром і злом. Це війна між справедливістю і несправедливістю. Це війна за те, щоб вижити. Ми бачимо, що російський окупант дуже розізлився, що ми насмілились стати опір, зробити опір. Вони хотіли дуже просто пройти і зробити свою чорну справу. Але Україна – це цивілізована європейська держава, волюлюбивий народ, в якого на прапорі ще 100 років назад було писало «Воля України або смерть». Воля України, воля, дана Богом, яку ми цінуємо і бережемо. І ворог це знає, і за це він хоче покарати нас, за це він хоче пригнобити і зробити рабом. І тому він не зупиниться, дорогі мої. Він не зупиниться до того часу, поки ми не згуртуємося. А сьогодні ми бачимо, що велика частина українців байдужа. Думає, може якось станеться. Не станеться так, як вони думають. Війна, горе і смерть прийде до них або в дім, або в їхню родину. Ми, якщо разом не візьмемося і не будемо допомагати захищати батьківщину, ворог зробив все, щоб поневолити нас, щоб такої держави України не була. Я не хочу сьогодні говорити багато пафосних слів, тому що кожен із вас тут розуміє, чому сьогодні ми зібралися. Дмитро, побратим наш, сьогодні у домовині. Він міг не бути на війні. Його брат загинув на фронті, він міг бути тут поруч, але він знав, що треба захищати свого синочка, донечку, захистити свій дім недавно, куплений для того, щоб жити, для того, щоб розвивати свою сім'ю. Мій сусід, який, як бачив, як він клопотався про свою хатину. Він хотів жити, як кожен із нас, як кожен і той, що дивиться сьогодні телебачення. Сьогодні ми прощаємося з молодим хлопцем, нашим земляком, побратимом Дмитром. Сьогодні ми молимося за нього. Але ми повинні дати кожен собі обіцянку, зробити все для того, щоб ця сім'я, ця родина була під опікою нашої Смілянської громади. Зробити все для того, щоб після нашої перемоги всі наші герої були у наших серцях, у наших молитвах. З нами Бог. Якщо ми з нами Бог, то з нами і перемога. Царство Небесне нашому народу. Слава Україні! Героям слава!